З 23 вересня на Дніпропетровщині встановили помаранчевий рівень епідемічної небезпеки. Таке рішення винесла Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За даними Дніпропетровської обласної ради, найбільша кількість нових недужих у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Також у регіоні фіксується зростання динаміки рівня госпіталізацій. Цей показник не повинен перевищувати 50%, нині ж він становить 63,5%. У помаранчевій зоні застосовуються обмеження жовтого рівня. Утім, додаткові обмеження на свій розсуд може вводити місцева влада. Зазначимо, у зв'язку з ситуацією, що виникла, заборонені масові заходи за участю більше однієї людини на 4 квадратних метри площі будівлі або території. Заборонена наповненість кінозалів і залів інших установ культури більше 50% місць. Заборонена заповненість спортзалів і фітнес-центрів більш ніж одна людина на 10 квадратних метрів. Навчальні заклади, крім тих, де більше 80% персоналу мають жовтий або зелений ковід-сертифікати, мають перейти на дистанційну форму навчання.